ці речі, вони так само виглядають смішно, оскільки про те, що Росію перемогти на полі бою неможливо. Вони теж виглядають смішно, оскільки реальність така, що перемог Збройних сил України над їх армією більше, ніж загалом якихось успіхів у ворога. І всі історії про ядерну зброю, про все інше, ці залякування, теж вже ніхто їх не боїться, тому що Китай та Індія заборонили її застосовувати. Тому, друзі, ця промова – це краща ілюстрація цього тупика, глухого кута, в якому опинилася їхня система. І тепер потрібно тиснути, друзі. Ми дуже близько до успіху. І ми переможемо всіх. Слава Україні!